Нещодавній візит прем'єра Яценюка до Чернівців сприяв відкриттю центру надання адміністративних послуг, щоправда, у тестовому режимі роботи. Сьогодні ж під час повноцінного запуску центру чернівчанам представили спільне творіння народнофронтівців Каспрука та Пишного – картку чернівчанина. Чому зараз, напередодні другого туру мерських виборів, дізнавалась Марина Черней. Те, на що не було коштів у міському бюджеті, знайшло відгук в агітації мера. Нині Олексій Каспрук пропонує містянам оформити картку чернівчанина, яка є своєрідним прототипом соціальних ініціатив від партії «Рідне місто». І хоча таку ініціативу опонентів критикував, нині використовує подібну ідею задля піару. Якщо ще 3 листопада під час сесії міської ради Каспрук заявляв… Ви бачите, група депутатів намагається зареєструвати проект рішення, який звучить як захист простих людей. Це передвиборче гасло Віталія Михайлішина. Це популістське рішення, на які в міста немає грошей і таке інше. То нині якимось дивним чином на так звану соціальну картку чернівчанина гроші знайшлися у бюджеті. І Каспрук презентував її на відкритті центру надання адміністративних послуг. Починається з сьогоднішнього дня оформлення картки чернівчанина. Сьогодні рішенням виконавчого комітету було прийнято, затверджено перелік тих категорій чернівчан, які вже першими отримують цю карточку. Затверджено технічне завдання до наших партнерів. Це банк Ощадбанк і банк Хрещатик. Ощадбанком курує соратник мера по партії «Фронт змін» Андрій Пишний, а Хрещатик належить колишньому регіоналу Василю Хмельницькому. Таким чином Олексій Каспрук, скопіювавши ідею опонента Віталія Михайлішина, рекламує та просуває бізнес своїх однопартійців. Чому ж цей проект реалізується не державним банком, а Хрещатиком, який є комерційним, можемо лише здогадуватись. Проте працівники фінустанови зазначають, ця пільгова картка нічим не відрізняється від звичайної банківської. Аби допомогти розширити бізнес своїх соратників, навіть на відкриття центру привели перших клієнтів. Ними виявилися звичайні пенсіонери, які мріють про краще життя. Тим, чи допоможе йому цьому соціальна картка, не знають. Я працюю в ветеранській організації в Шевченківському районі. І нам подзвонили, і ми прийшли, дуже багато людей з нашого району. Не знаю ще детально. А про карточку я дізналася. Мені сказала моя начальниця, голова Шевченківської ради ветеранів Юлія Іванівна Висоцька, і запросила на цю презентацію. Відтак, центр надання адміністративних послуг, який в тестовому режимі працював з дня міста, нині став місцем для передвиборчої агітації. І невідомо, чи виправдається картка сподівання чернівчан, чи стане черговим розчаруванням. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.